Ми з вами знаходимося у Львівському палаці графів Потоцьких на виставці однієї картини, яка називається «Хустина святої Вероніки». Автором цього твору є відомий італійський художник кінця 17-го, першої половини 18-го століття Якопо Амігоні. Народився Якопо Амігоні у Венеції у 1682 році, працював в стилі пізнього бароко та рококо, вибрав долю вимушеного мандрівного художника і мандрував по багатьох країнах Європи. На картині зображено обрус, який Вероніка дала Спасителю, коли він ніс тяжкий хрест на Голгофу, щоб витер своє скривавлене і спітніле обличчя. Після того, коли Спаситель витер своє обличчя і повернув обрус Вероніці, прийшовши додому, вона побачила відбиток обличчя Спасителя на обрусі. Цією виставкою ми розпочинаємо цикл виставок однієї картини. До цього часу твір знаходився у фондосховищах Львівської національної галереї мистецтв і для вільного огляду виставлений вперше. В 1940 році музей називався «Львівська державна картинна галерея», директором якої був Іларіон Свінціцький. В цей час наш музей збагатився на декілька десятків приватних збірок і колекцій, серед яких була і збірка бібліотеки Баворовських, звідки й походить наш твір «Хустина святої Вероніки». Вибравши вимушену долю мандрівного художника, Якопо Амігоні мандрував по європейських країнах. Це найперше була Баварія, де він працював більше 12 років. Це була Велика Британія, де він працював 10 років. Це була також Іспанія, Мадрид, де він працював при дворі іспанського короля Фердинанда VI, від якого і за чудову працю мистецьку отримав звання «Перший живописець короля». До нього такий титул не отримував ніхто. Твір «Хустина святої Вероніки» має дві версії. Одна з них знаходиться у нашому музеї, місце знаходження другої наразі не встановлено. Через мандрівний спосіб життя художника твори його знаходяться в багатьох країнах світу і в багатьох відомих музеях світу. Два з них знаходяться у нас в Україні. Один – портрет чоловіка в червоному – знаходиться в обласному Донецькому музеї. Другий – «Хустина святої Вероніки» – знаходиться в нашій картинній галереї. Символічним є те, що твори цього художника об'єднують схід і захід нашої країни.